Усім привіт, покажу вам кейс броньований від дозиметра Polymaster. От. Вони продавалися з дозиметрами ось такими серії PM1703. Їх буває багато різних видів. В мене от конкретно GNA, але буває ще M, MA, GN, М-01 і так далі. Різні. От. І з ними в комплекті завод постачав ось такі кейси. Але вони, звісно, збереглись мало в кого. І тому потрібен окремо кейс. Звертайтесь. Було таке, в мене питали. Зараз покажу, як він виглядає. З товстого такого оршкла. Це навіть не оршкло, це якийсь полікарбонат, як використовують в якісних дорогих боксах, корпусах підводних для екшн-камер. Стійкий до ударів, до тріскання, напевно, еластичний. От, має дві таких ручки, ось тут. От сайт виробника. І ось так відкривається защолка. Там всередині металеві циліндри. Такі втулки. Ось так. Повністю прозорий. Немутний, ідеально прозорий. Всередині. Така, тут флешка була, тут батарейка, акумулятор 1,5 вольта, а тут сам дозиметр з чохлом, або без чохла. Далі, всередині ще гумова така форма, ось така, з еластичної гуми. Ну і от. Все ідеально підігнено, шату немає. Тут завіси також циліндричні металеві втулки всередині. Добре продумано. І крім цього, тут ще є ось такий клапан тиску, напевно, повністю герметичний цей бокс. Ось тут є прижимна така спеціальний виступ, який притискається до гуми. От він в нього вдавився. Тобто він підводний герметичний. І ось тут регулятор тиску, чи що це таке, як він правильно називається, клапан. І ще крім цього є ось тут такий гачок. Можна сюди проселити мотузок і ось сюди. Два отвори. Ну і ручки ще також. От вам покажу. От, можна ось так проселити. І от сюди. Мотузок і прив'язати його до чогось. Ну, там в літаку, не знаю. В вертольоті, так. А от цей клапан наш. От які надписи на ньому є. Автоматик написано. Ну, кому потрібен такий кейс, чи декілька, звертайтесь. Було таке, що звертались, хотіли окрему інструкцію, окремо чехол або окремо кейс. Таке було, тому от прошу. Ну, або кому потрібні дозиметри,
Також звертайтесь. Контакти є в описі під цим відео. Всім до нових зустрічей!